Погане самопочуття, рвота, головний біль. Саме на такі симптоми скаржилася 15-річна школярка із Мукачівщини. Батьки відвели дівчинку до лікаря, де їх шокували діагнозом. Стан дитини важкий, з ознаками менінгіту. Наразі є інформація щодо ймовірності все-таки менінгококової інфекції. Під час проведення протиепідемічних заходів буде проведено ряд посівів, і якщо буде виявлено дітей з носійством або спутниками даного захворювання, тоді будуть вирішуватися питання щодо закриття школи. Десятикласниця госпіталізована. Дівчинці надають всю необхідну допомогу, та стан її досі важкий. Тим часом школу, де навчалася старшокласниця, не закрили. Медики переконують, потреби немає. Проводять протиепідемічні заходи. Були дані рекомендації дирекції школи медичним працівникам щодо щоденного огляду, нагляду за контактними із хворою особами. Тобто дітки будуть оглядатися на протязі 10 днів, буде перевірятися стан їхнього здоров'я. Також було запропоновано їм пройти бактеріологічне обстеження. Також є інший осередок, це по місцю проживання у населеному пункті. Там також тривають протиепідемічні заходи, які організовані силами медичних працівників сімейних. Тобто там також встановлений нагляд за родиною. Менінгококова інфекція – гостре інфекційне захворювання бактеріальної природи. Передається тільки повітряно-крапельним шляхом. Характеризується різними клінічними проявами – від назофарингіту, гнійного менінгіту до сепсису. Має складний перебіг. Профілактика – здоровий спосіб життя, зменшення контакту у місцях скупчення. Є, звичайно, і щеплення від недугу, однак в Україні воно тільки рекомендоване. Це є вакцинація, вона в Україні включена в календар національних щеплень, вона є рекомендована за станом здоров'я або може бути використана за епідемічними показами в осередку на протязі 5 днів після виявлення хворого. Проявляється інфекція як ГРВІ. Однак за кілька днів з'являється висип переважно на сідницях у вигляді зірочок. Тож варто не зволікати з такими ознаками. Просто слідкувати за дітьми при якихось таких неясних симптомів звертатися до лікарів. Але обов'язково повинен оглянути сімейний лікар, або якщо потрібно, то він вже направить до інфекціоніста. Варто додати, за 10 місяців 2018 року в Закарпатській області зафіксовано 42 випадки захворювання на менінгококову інфекцію, більшість з яких реєструється у місті Ужгород та у Перечинському районі. Найчастіше 70-80% хворіють діти.